Юні актори-семикласники Віталія та Богдан із Тернополя обоє відвідують театральні гуртки і мріють про велику сцену та кіно. Проте на те, що стануть зірками фільму у 7 класі, зізнаються, навіть не сподівались. Мало того, Богдан довго вирішував, йти чи не йти на кастинг. Проте, зваживши усі за і проти, все ж вирішив спробувати свої сили і не пошкодував. Як чесно, я в перші дні відмовлявся, не дуже хотів. Але все ж таки вирішив піти, пройшов його. Потім нас покликали у Київ, подзвонили. Там ми вже зустрілися з режисером. Там вже режисер нам давав кусочки, фрагменти з фільму, давав всякі сценарії. І ми його перечитували, показували йому сценку, і потім нас затвердили. Далі розпочались зйомки, які тривали 3 місяці – з червня до серпня. Канікул, як таких, у дітей не було. Натомість – постійні зйомки та вивчення сценарію. Але воно того варте, зізнаються юні актори. Вдалось багато чого навчитись – побороти страхи та відчути себе справжніми зірками. Чесно кажучи, я собі нічого не уявляла. І я дізналася про все. Коли була на зйомках, я дізналася, як тримати себе перед камерою, як не хвилюватися, як бути, щоб як виглядати нерозгубленою. Зйомки фільму – це дуже цікаво і дуже тяжко. Тут там задіяно дуже багато людей, і кожна людина вона відіграє якусь велику роль. Якщо не буде одної людини, то вже тоді не складеться. Все склалось і фільм знятий. Стрічка буде цікавою усім, не тільки дітям та підліткам, каже режисер Анатолій Матешко. Фільм перш за все про дружбу. У головних ролях хлопчик Макс і його друг – собака-наноробот Фокстер. Я грав роль хлопчика Макса, який одного дня утік з дому і сховався під мостом. Там я знайшов балончик з фарбою і намалював собаку. Через певний час собака ожила і стала моїм найкращим другом. І ми потрапили у дуже веселі пригоди. У фільмі чимало елементів екшену, а також драми і комедії. Справжня пригодницька колотнеча не залишить байдужим навіть найвимогливішого глядача, кажуть творці фільму. Поряд з головним героєм Максом і його собакою майже завжди красуня Соня, роль якої зіграла Віталія Турчин. Я кажу, що вона, напевно, не ідеал, але кожна дівчинка хотіла бути такою. Вона отримала дуже багато уваги зі сторони хлопців, і це приємно, напевно, всім. І в неї було дуже ці пригоди, вони були дуже захоплюючими, але водночас страшними. Фільм «Фокстер і Макс» знятий на замовлення Держкіно. Бюджет стрічки – понад 40 мільйонів гривень. У прокаті «Фокстер і Макс» з'явиться вже восени 2018 року.